дня, шановні колеги. Можна так? Шановні колеги, доброго дня. Тема нашої прес-конференції сьогодні доволі актуальна. Це старт зовнішнього незалежного оцінювання у 2015 році. Власне, про готовність до початку ЗНО вам розповість директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти пані Лариса Середяк та начальник відділу загальної освіти Департаменту освіти та науки Львівської обласної державної адміністрації пані Ірина Сислюк. Після чого, звичайно, ви зможете задати всі свої запитання. Прошу, пані. Доброго дня, шановні колеги. Уже завтра, 24 квітня, починається зовнішнє незалежне оцінювання 2015. Найбільшим за кількістю учасником тесту це українська мова і література. Особливістю зовнішнього незалежного оцінювання цього року є те, що, ну, насамперед, вперше державна підсумкова атестація в Україні з української мови для випускників шкіл буде проведена у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Це означає, що всі, хто має намір стати студентами коледжів, вузів, інститутів, академії і так далі, а також ті, хто хочуть отримати атестат про середню освіту, повинні реєструватися на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Реєстрація тривала протягом січня-лютого, і уже завтра, 24 квітня, всі, хто зареєструвалися, будуть брати участь у тестуванні. У Львівській області таких людей є понад 19 тисяч. І для них підготовлено 75 пунктів тестування. В зв'язку з тим, що це є державна підсумкова атестація, то пункти тестування працюватимуть майже у всіх районних центрах області. Виключення складають практично Моршин, Трускавець, Новий Розділ і Пустомити. А у всіх решта містах будуть в приміщенні гарних, великих навчальних закладів, училищ, коледжів працювати пункти тестування. Що на сьогоднішній день найважливіше, і я просила би донести до відома батьків і учасників, які завтра мають прийти в пункт тестування. На сайті Львівського регіонального центру є закладка «Інформаційна сторінка». На цій інформаційній сторінці розміщені запрошення, де вказано, куди, в який пункт тестування учасник повинен піти. Тому що якщо діти, випускники шкіл, а також випускники минулих років, а таких є понад 20%, думають, що вони пишуть в своїй школі або, скажімо, в райцентрі є три школи і в котрусь вони попадуть, то треба знати, куди вони попадуть. Я вже не говорю про великі міста, такі як Львів, Дрогоба, Червоноград і так далі. Зайти на цю сторінку свою інформаційну можна за номером сертифіката і пін-кодом, навіть ми так намалювали, щоб показати, для того, щоб побачити і видрукувати запрошення. Тому що вхід в пункт тестування дозволено з 10 години 15 хвилин до 10:50, і з собою треба мати оригінал сертифіката, оригінал паспорта або свідоцтво про народження, документа, за яким реєструвалися і номер якого вписаний в сертифікаті, і запрошення. Я звертаюся до батьків. Будь ласка, сьогодні ввечері перевірте, чи ваша дитина, яка завтра має прямувати в пункт тестування, має в одному файлику укладений сертифікат, паспорт і запрошення. Щоб не було проблем, що не знайшли, загубили, взяли чужі документи. Без сертифіката чи оригінала паспорта в пункт тестування не пустять. Допустять до роботи без запрошення, але це є вже надзвичайна ситуація, додаткова робота для працівників пункту тестування, тому що треба перевірити, чи цей учень є в алфавітному, чи ця людина є в алфавітному списку, і коли вона є, то її пропустять у пункт тестування. А дуже часто буває, що разом прийдуть, людини в списку немає, зразу паніка, телефонують до нас, ми шукаємо цю людину в списку, знаходимо зовсім в іншій школі. Ну, добре, якщо на таксі встигнуть доїхати. Тому важливо знати, в який пункт тестування треба йти. Друге, на сайті Львівського регіонального центру розміщена вся мережа пунктів тестування.
І треба подивитися, яким чином доїхати можна маршрутками, тролейбусами, трамваями до того чи іншого пункту тестування. І важливо знати, скільки на це потрібно часу. В 11-й годині, коли відкриються аудиторії, ніхто в пункт тестування нікого уже не допустить. Це є важливо. В кожному пункті тестування будуть працювати медичні працівники, будуть працювати працівники Державної служби охорони з металодетекторами, працюють педагогічні працівники і забезпечують роботу у Львівській області понад 3000 одночасно педагогічних працівників, які будуть інструкторами, черговими, старшими інструкторами, відповідальними за пункт, помічниками, уповноваженими особами і покликані зробити так, щоб основне завдання зовнішнього оцінювання – створити рівні умови для всіх учасників оцінювання своїх навчальних досягнень були забезпечені. Тому що коли ми говоримо про результат, ми всі добре розуміємо – зміст завдань і процедура. Зміст одинаковий. Всі пишуть один тест. Ніхто не скаже, що мені попалося важче завдання, тому я написав гірше. В кожній аудиторії працює 15 лжеваріантів. Тому що всі сидять один за партою, і кожен має свій варіант. І жодного разу в Україні не було, і сподіваюся, не буде, витоку інформації наперед. Тобто це є зміст. Друга справа – процедура. Чітко ми знаємо, що о 9.10 у всіх навчальних закладах, пунктах тестування починаються робочі наради з педагогічними працівниками. О 10.20 будуть брати відкривати контейнер для того, щоб роздати пакети для аудиторії. В 11.00 починається інструктаж в аудиторії. Базовий рівень української мови абітурієнти будуть писати 150 хвилин, поглиблений – 210 хвилин. Практично у всіх райцентрах є школи, де будуть класи з поглибленим рівнем. Рівень української мови базовий чи поглиблений кожен обирав самостійно. І всі повинні знати, що за результатами зовнішнього оцінювання з української мови всі отримають у 12-бальній шкалі з предмету «Українська мова» свою оцінку для атестату. У 100-бальній шкалі за базовий рівень української мови і літератури, і той, хто обирав поглиблений рівень, отримає у 100-бальній шкалі за поглиблений рівень окремо свою оцінку. Той, хто обирав поглиблений рівень, буде писати 150 хвилин базовий рівень, через 150 хвилин бланки відповідей заберуть, покладуть в SecurePack, і дадуть ще 60 хвилин для роботи з тестовими завданнями і зовсім з іншим бланком поглибленого рівня, А+, і Б+, він називається, з якими будуть виконувати завдання. І бланки поглибленого рівня також укладуть другий SecurePack. Твір, який минулі роки всі писали, і цього року він буде, він входить у базовий рівень. І це частина, відкрита частина тесту буде провірятися екзаменаторами, які вже підготовлені у Львові, і в нас буде працювати два пункти перевірки безпосередньо у місті Львові. Спостерігатимуть за процедурами зовнішнього оцінювання. Ну, достатньо велика кількість. Зареєструвалося у Львівському регіональному центрі понад 200 осіб, десь понад 100 буде у Львівській області. Громадські спостерігачі, найбільша кількість їх від мережі «Опора», і від різних студентське самоврядування, студентське братство долучилося, і різні громадські організації, які мають можливість зареєструватися на сайті, отримати посвідчення громадських спостерігачів. І всі, хто має намір завтра бути присутніми в пункті тестування, я маю на увазі представників засобів масової інформації, повинні зареєструватися у нас на сайті, отримати у нас посвідчення громадського спостерігача, бо без цього посвідчення в пункт тестування нікого не пустять. То перелік людей, які мають право працювати в кожному пункті тестування, є дуже чітко фіксований. І ви маєте можливість, журналісти з операторами, працювати в аудиторії до того часу, поки діти почнуть гуртати зошити для того, щоб подивитися, чи немає там ніякого браку відносно друку. Процедури залишаються сталими, всі знають, що мають робити з усіх категорій людей, які залучені. І, ну, я переконана, що все буде добре.
В зв'язку з тим, що в нас дуже багато дзвінків і людей, які виготовляють дублікати сертифікатів, тому що зараз вони побачили, що десь вони загубили. Я думаю, що не загубили, просто поклали і забули, що це таке. А ще частина людей робить для себе відкриття, що українську здавати 24-го, з запитаннями, чи можна перенести, будемо бачити, яка завтра буде явка. А завжди було в червні питання. А цього року у квітні, тому що це є державна підсумкова атестація. У нас на сайті є окрема закладка «Дублікати сертифікатів». І кому ще потрібно виготовитись, то сьогодні до кінця дня мають згідно тої структури, тої процедури, за якою виготовляються дублікати, мають виготовити. Прошу, у мене все. Прошу, пані Ірино. Шановне товариство, ви вже почули, що це наймасштабніше зовнішнє незалежне оцінювання щодо кількості учасників. Бо дійсно в цьому році це є перехід державної підсумкової атестації також на шлях зовнішнього незалежного оцінювання. Як вже сказала Лариса Володимирівна, зареєстрованих понад 19 тисяч, а випускників шкіл у нас майже 14 тисяч, значить це більше, ніж учнів 11 класів на сьогоднішній день. Другий момент – 75 пунктів тестування у Львівській області, а шкіл 1-3 ступеня у нас 589. Значить, звідси висновок, що треба учнів буде довозити. І на сьогоднішній день важливо, як організований довіз учнів до центрів тестування. Значить, проведено всі організаційні заходи, щоб забезпечити довезення учнів шкільними автобусами. На сьогоднішній день ми маємо інформацію від відділів освіти, що повідомлені районні відділи внутрішніх справ для того, щоб забезпечити супровід шкільних автобусів. Розроблено графіки руху, вивчено питання щодо часу добирання до пунктів тестування, щоб не було запізнень ніяких. І, як казала Лариса Володимирівна, маємо надію, що завтра ніхто не запізниться до початку зовнішнього незалежного оцінювання. Другий момент також, це є важливе питання, забезпечити відповідальну особу за перевезення учнів, тому що дорога є дорога, бувають всякі випадки, не дай Бог, але видано, нами було зобов'язано органи управління освітою, а відповідно і керівників загальноосвітніх навчальних закладів видати відповідні накази і визначити відповідальних осіб, які повинні відповідати за здоров'я і життя дітей у дорозі. Цей момент важливий, здається, забезпечений. Ну, в крайньому випадку, за інформаціями відділів освіти, які ми отримали на сьогоднішній день, бо ми вимагали від них такі інформації, виглядає, що організаційні заходи проведені. Ще були питання, поступають від відділів освіти щодо уроків 24 квітня, тобто завтра. Звичайно, що ті школи, на базі яких є організовані центри тестування, уроки переносяться на інші дні, або є ще такий, щоб виконати навчальні програми, є ще такий шлях, як ущільнене навчання. Він дозволяється Міністерством освіти, і ми рекомендували. Як сказала Лариса Володимирівна, залучено багато вчителів. Це близько 3,5 тисяч, а це майже 10% від загальної кількості вчителів в області. Значить, також поступало питання відносно, як бути вчителями. Є така, знову ж таки, процедура, як заміна уроків. Значить, це заміняються уроки, проводиться відповідним наказом, заміна уроків, тут проблем також не повинно би виникнути. Ну і відносно виконання програм, я вже сказала, що це є метод або перенесення на інший день, або ущільнення.
Ще пропустила такий момент. Ми рекомендували відділам освіти, а відділи і, звичайно, навчальним закладам, які будуть здійснювати перевезення, щоб був логотип зовнішнє незалежне оцінювання, щоб здалеку було видно автобуси, які перевозять випускників на зовнішнє незалежне оцінювання. Більшість районів прислухалися, бо у своїх інформаціях написали, що забезпечили вони логопеди. Не буду гарантувати, що всі, бо не всіх звучить. Але ну, ми не ставили, так знаєте, обов'язковість. Ми рекомендували. Більшість районів дали інформацію, що забезпечили вони цей логотип. Ну, щодо таких моментів організаційних, здається, ніби що, щодо завтрашнього дня. Ну, можна сказати ще відносно декілька моментів специфіки цьогорічної ДПА, як ви вже зрозуміли, державної підсумкової атестації. Як ви вже зрозуміли, що, мабуть, і на майбутнє будуть переводити державну підсумкову атестацію на рівень зовнішнього незалежного оцінювання. В цьому році це почали з української мови і літератури, і є така думка, що на наступний рік в 11 класі і математику, і історію України також будуть переводити на зовнішнє незалежне оцінювання. Але на сьогоднішній день, тобто в цьому році, державна підсумкова атестація, тобто два наступні іспити, учні 11 класів здаватимуть з 22 до 28 травня. 22 до 28 травня це можна 22 за розкладами, які будуть складені у навчальних закладах. Тобто ми не нав'язуємо дати, бо попередні роки було деякі дати, що визначав департамент освіти, визначали відділи освіти чи міністерство освіти. В даному випадку переводиться на вирішення навчальних закладів. Два. Один із них – це історія України або математика, і другий – це за вибором учнів, які собі учні 11 класів виберуть. Знову ж таки, один нюанс такий є відмінності від минулого року. В минулому році відносно цього другого екзамену історії України або математика, це був як обов'язковий предмет, і обов'язково треба було вирішити цілим класом, чи здають математику, чи історію України. В цьому році, відповідно до нового положення про державну підсумкову атестацію, яке почало діяти з цього навчального року, бо затверджено у грудні 2014 року, дозволяється, що може бути половина класу здає математику, а друга половина класу здає історію України. Ну, а відносно третього, як ви зрозуміли, це вже що собі учень вибере. Може троє учнів вибрати фізику, четверо – хімію, п'ятеро – біологію і так далі. Тобто, скільки виберуть по уподобаннях. Ну, і, здається, такі питання, які, щоб нові були. Ну, є ще питання от відносно того, хто не попаде на зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, чи можна скласти державну підсумкову атестацію в навчальному закладі. Поступали такі. Виняткові випадки. Може бути, якщо у наказі Міністерства освіти за номером 192, якщо пам'ять не зраджує, бо на виконання положення про державну підсумкову атестацію Міністерство освіти кожного року ще видає наказ. Тому що, знаєте, кожного року може бути специфіка і якраз цим наказом щодо державної підсумкової атестації в тому році. В цьому році, 15-му, це оцей наказ діючий і є прописаний такий момент, що якщо учень-випускник з якоїсь причини, а причини вказані в дужках чітко, це може бути серйозна хвороба, це може бути дитина виїзд за кордон, може бути, або дуже серйозні причини, які унеможливлюють взяти участь 24 квітня, тобто завтра в зовнішньому незалежному оцінюванні, тоді дозволяється здати державну підсумкову атестацію з української мови в навчальному закладі. І в цьому ж наказі є визначено вимоги, які необхідно, які вчителі, коли готувати будуть переказ для учнів таких, які вони повинні дотримуватися вимог. Ну, здається, всі моменти специфіки цього навчального року я охопила, що
варто. Від, ну, як кажуть, по тих питаннях, по яких виникають питання, час від часу до нас дзвонять, турбуються, хвилюються, і то, що дійсно таке нове в цьому навчальному році. Шановні колеги, чи маєте запитання? Прошу. 24 канал, Оксана Лобойко. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, з тих 19 тисяч, яка частина складає базовий рівень, а яка частина поглиблений? Дякую. Із 19 тисяч 2 тисячі людей обрали поглиблений рівень. Це менше, ніж ми очікували. Бо на пробному тестуванні із 16 тисяч 10 тисяч писали пробу. Але це залежить від вузів. Вузи на Львівщині, скажімо так, тільки один вищий навчальний заклад, приватний, бізнесу і туризму, поставив поглиблений рівень на українську мову і на математику. А всі решта вузи поставили базовий рівень, і, відповідно, абітурієнти не вибирали їх. У нас багато, до речі, є запитання, якщо я не буду писати поглиблений рівень. Зрозуміло, що треба працювати з базовим. 150 хвилин треба працювати з базовим рівнем. А далі, ну якщо ж ви вибирали поглиблений, то що, ось так само виходили? Здали базовий рівень, вже про нього не думається. Годину часу працюємо з поглибленим. Скажімо так, низька оцінка з поглибленого рівня ніяким чином не впливає на оцінку на базовий рівень. Це 100%. Бо коли абітурієнт буде писати заяву в приймальну комісію вищого навчального закладу, він чітко вказує: прошу зарахувати для розгляду оцінку з української мови базового рівня. І яка там споглибленого, вже на то не дивляться. Прошу. Зрозуміло. Чи є ще якісь запитання? Пані Ларисо, наголосіть, будь ласка, ще раз на тому, куди звертатися учневі чи батькам учнів, які все ж таки щось забули вдома або десь загубилися в місті, чи є якісь телефони, чи якась гаряча лінія, куди їм звертатися? На сайті Львівського регіонального центру є телефон гарячої лінії 242-26-60. Він насправді дуже гарячий, хоч багатоканальний. Кажуть мої дівчата таке враження, що вже все почалося фактично. Я акцентую увагу, сертифікат, запрошення і паспорт учасника тестування має бути, ну, три файлику для тих, хто йде у пункти тестування. А далі вже робота людей, які працюють біля пунктів. Якби що сталося, і люди не можуть знайти сертифікат, або, ну, пес погриз, олію розлили, що ми тільки не чуємо, скажімо так, необхідно виготовити дублікат. Сьогодні до кінця дня. Завтра будемо працювати з 8-ї години, бо знаємо, що буде стояти черга. Але це тільки для львівських. Рівненські і волинські вже, ну, сьогодні долетять, а завтра вже точно ні. Тобто для того, щоб виготовити, необхідно дві фотографії для сертифіката, заяву, це бланк на сторінці виготовлення дублікатів сертифікату і оплату квитанції в будь-якому банку. Коли люди до нас приходять, виготовляється це швидко, протягом 10 хвилин. Але коли приходять без того, чого треба, то зрозуміло, що все це дуже затягується. І знову ж таки, знати, де цей пункт тестування і як до нього добиратися. Щоб не було так, що кругами ходжу, от я не знаю, от кругами ходжу, попасти безпосередньо в ту школу не можу. А на лобовому шклі і школяриків, і бусів, і навіть приватних машин, якими діти будуть з батьками добиратися, ми справді просимо написати ЗНО. І працівники ДАІ на перехрестках чи в місті, які будуть, вони мають дати дорогу цим машинам, зупинити інші для того, щоб ніхто не запізнився. Додаткова сесія, я ще прошу, акцентую увагу, хто з поважних причин справді не може попасти на участь 24 квітня, бо вже телефонують, люди є в лікарнях, вже є на змаганнях, то 9 червня буде додаткова сесія. Щоб на неї попасти, необхідно протягом 5 днів від завтрашнього дня до нас надіслати заяву на участь в додатковій сесії, зразок заяви є на сайті, і оригінал документа, медична довідка, довідка з лікарні, лист про участь у змаганнях з того чи іншого спортивного товариства, які дасть можливість прийняти рішення про участь в додатковій сесії вже 9 червня.
Ну, а вже хто далі не попаде, тоді вже на другий рік буде ставати. Лариса Володимирівна, ви коли почали говорити про додаткову сесію, я згадала один момент, який дуже важливе речення упустила, коли говорила про оцю, хто має право, хто може, вірніше, здати в травні місяці в навчальному закладі українську мову. Це стосується... Це є винятки, але це стосується тільки тих, яким не потрібне ЗНО. Бо тим дітям, яким потрібне, які будуть вступати у вищі навчальні заклади, то вони сесії. Дійсно мають бути обов'язково на додатковій сесії. Я думаю, я просто забула після коми додати, що тільки тим, яким не потрібне. Яким треба атестат. Так, яким треба атестат, а яким не потрібно вступати. Може, хтось вступає десь за кордоном, чи взагалі не вступає. То такі ще допускаються винятки. Все. Дякуємо. Ще питання, будь ласка. Вікторія Мацько, Львівське радіо. Хотіла би, щоб ви уточнили, як буде проводитися взагалі процедура ЗНО для переселенців? Можливо, є у вас якісь дані, як будуть от складати іспити? Ну, всі переселенці... Десь прикріплені вчаться в школі. Протягом січня-лютого вони реєструвалися як випускники шкіл. І ми навіть не маємо, для них ніякої окремої процедури не буде. Вони є випускники тої чи іншої школи. І вони підуть в той пункт тестування, де їм буде написано запрошення. Але до 20 квітня тривала реєстрація на додаткову сесію для випускників з Донецької, Луганської областей і Автономної Республіки Крим. Вони підуть на додаткову сесію. Таких є кілька дітей, які приходили в квітні, реєструвалися для того, щоб взяти участь там 9 червня, і в червні з 10 червня іде англійська мова, то я розумію, що люди сюди приїдуть на якийсь короткий термін часу для того, щоб здати всі іспити. Ну і ще одне. Той, хто не пройде межу 100 балів з української мови, не отримає 100 і 101 і вище, той не братиме участь у тестуванні в червні місяці. Бо у всіх вищих навчальних закладах є українська мова, література. І якщо ЗНО не буде 100 балів, ну, то нема потреби здавати інші іспити, треба готуватися. Для ДПА буде окрема шкала переведення, для цього будуть працювати комісії, яка це буде оцінка як державна підсумкова атестація, але це також особливість цьогорічного проведення ЗНО. Нова шкала оцінювання. Добре, дякую. Дякую вам. Тільки будьте уважні, тому що ми вже сьогодні дзвонили на якесь радіо.